до грошей. Ні, зараз обід. Так, так. 12-12 вранці. 12? 12. Добре. Дякую. Кота година? Ой, скажіть, тьотю, котра година? Ой, тьотю, скажіть, котра година? Мене урвалась із пружина. Спішу на здиванку зоришко. Мамо, рихвите віщілє. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тьотю, скажіть, котра година? Спішу на здиванку зоришко. Мамо, рихтуйте віщілє. У місті електрички немає нічого. Я приїду сама картоплю. Картопля вас, пане. О, сідай. Чисто, без гривень. Без курантку. Так, от ти сподобно мені їхати. Картопля? Краще, як кажуть, погано сидів, ніж добре сидів. Так. Сядеши поезд, хай собі їде. Може у праву, може у відень. Мокрі дерева бігтимуть слідом. Лишиш позаду всі радощі біди. Сядеш у поїзд, хай собі їде. Електричці їдуть люди на Львів, на Глибочок. Можна всякий там почути різних балачок. У медпункт села Оріхів до одного з наших міст лікувати людей приїхав молодий спеціаліст. Якось в день бабуся стука, увійшла сумна як тінь. Ой, рятуйте, бо онука сильний вискочив ячмінь. Затуляє вже очі, так пішов ячмінь у ріст. А в отвіт як зарепоче молодий спеціаліст. Тут лікарня, як відомо, зиркнув він з-під рогових. Йдіть, мадам, до агронома, я не спец по зернових. Романяне, електропоїзд Тернопіль-Львів відправляється о 13 годині 12 хвилин. У великому лимочку. Виходимо. Виходимо. І електричка прибуває у великий лимочок о 13 годині 26 хвилин. Щасливої дороги. Хлопчик п'є з сиропом воду, всю до краплі, до останку, полизав шматочок льоду і поставив поруч склянку. Продавець знайшла хвилину виховні віддати роботі. «Що, напивсь?» – пита хлопчину. «Що сказати треба тьоті?» Хлопчик глянув несміливо, зашарівся, пом'явся, бачу, і сказав сором'язливо. Не забудьте дати здачу. Ну, ще така гумляска на, напевно, що на шкільну тематику. Дівулька щоки потира, як батько ляпас дав гарячий. Вже б заспокоїтись пора, та ні, все схлипує і плаче. Я мала на увазі те, сказавши, спала з цілим класом. Що дуже нудно вчителі проводять в нас уроки часом. Оковиту залива Петро у горлянку. Хто це п'є? Кричить дружина із самого ранку. Пальцем правої руки той на себе тика. Ти вже що, не пізнаєш свого чоловіка? І їдуть всі поїздом ці люди, ти і я. Надійний транспорт, що тут не кажи. Мій вірний поїзд, даль мене везин. А поїзд їде, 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 їду я. І їдуть поїздом уся моя рідня. А поїзд їде, набирає хід. Мій поїзд везе мене в далекий світ. Діти, танцовка. А поїзд їде, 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 їду я. І поїздом їде уся моя рідня. А поїзд їде, набирає хід. Везе мене у далекий світ.